Привіт! Сьогодні відбулася презентація пам'ятної монети в єдності сила. Я подивився цю презентацію. На жаль, монету майже не показали, а тільки журналістам передали її для фотографування. Ну, чекаємо додаткових фото. Ось такі мені вдалося побачити. Ця презентація, мені здається, відбулася більш для країн-партнерів, бо виступали представники різних країн, які нам дуже допомагають. Тут ясна мета монети та зустрічі – подякувати нашим дружнім країнам за допомогу Україні. Ми презентуємо монету, яка, напевно, символізує те, що ми сьогодні переживаємо – єдність. І я хочу від імені колег, всіх дипломатів, які працюють по всьому світу і є вашими колегами, подякувати вам всім за цю підтримку, яку ми бачимо від ваших країн. Номінал монети 5 гривень. Тираж буде до 250 тисяч у Нізільбарі. Ну, це дуже багато. В сріблі буде монета 10 гривень, тираж 5 тисяч штук. Однозначно, що на реверсі сьогодні в нас будуть символи 15 країн, монети, яку ми презентуємо. Але країни, які нас підтримують, їх набагато більше. Для нас дуже символічним була резолюція Генеральної асамблеї ООН, коли нас підтримало більше 140 країн, зокрема, коли почалась повномасштабна агресія 24 лютого. Монета в єдності сили – це перша монета, яка з'явилась з початку війни Росії проти України. Вона народжувалась і з'являлась під час повітряних сирен. Та перші монети, які вводяться зараз, під час воєнного стану. Бо війна, яку ми переживаємо, вона не є просто конвенційною. Вона не є класичною, вона є багатокомпонентною. І я особисто переконана, що ми переживаємо Третю світову війну. Просто ми ще колективно, як світ, не збагнули цього. Ось ці екземпляри монет дарували тим країнам, які підтримають Україну та які доєднались до цієї події. Я також хочу подякувати від імені міністра Кулеби, від імені президента Володимира Зеленського за зброю, яку ми отримуємо, зокрема високоточну артилерію, зокрема за протитанкову зброю, за зенітно-ракетні комплекси і за все те, що дозволяє нам сьогодні боронити країну. Ви знаєте, що тисячі квадратних метрів окуповано. Президент України ставить чітку задачу деокупувати ці території. І такі символи, які ми сьогодні презентуємо, вони мають увійти в історію всього світу як символи спільної боротьби. Ну і оскільки 93% українців вірять в перемогу, і ми боремося заради цього, тому я сподіваюся, що ця монета теж є нашою спільною перемогою, яку ми також будемо святкувати, коли переможемо агресора. Дякую. Друзі, війна триває, і ми не знаємо, скільки вона буде продовжуватись. Дуже важливо продовжувати транслювати через свої ЗМІ та соцмережі для інших країн прохання посилювати допомогу Україні. Війна не закінчилась, вона є. На жаль, її жорстокість подекуди тільки наростає, і не можна про неї забувати. Тому обов'язково допомагайте армії, допомагайте волонтерам, допомагайте усім, хто залишився наодинці в цей час. І постійно використовуйте, будь ласка, всі свої контакти за кордоном, всі свої інформаційні можливості, навіть просто соціальні мережі, щоб поширювати правду про війну і про злочини окупантів на нашій землі. Думаю, можна пробачити зараз Національному банку те, що не працює онлайн-магазин нумізматичної продукції. Бо спочатку треба виграти війну, а потім налагодити процес продаж. Хоча мені, як колекціонеру, дуже хотілося б замовити в магазині НБУ. Ну, мабуть, зараз спеціалісти займаються справами, пов'язаними з кібербезпекою, та атакують якісь ворожі YouTube-канали та сайти. Друзі, дуже дякую за перегляд цього відео. Чекайте, наступне відео буде про обігові монети України. Ставте лайк, ставайте спонсором каналу, бо це дуже підтримує мене. Навіть 10 гривень на місяць – це суттєва підтримка, особливо для алгоритмів YouTube. Він бачить, що ви підтримуєте, значить контент вам подобається, і ви підтримуєте український YouTube. Друзі, дякую всім і до зустрічі в наступному відео.